Вітаю! З вами Вадим Мурований і наш проєкт «Нові правила». Сьогоднішня тема програми – чому українці стали менше донатити на Збройні Сили України. Представляю вам наших гостей, фахівців в цьому напрямку, які вже довгий час займаються тематикою саме донатів і допомоги і Збройним Силам, переселенцям, і в територіальній обороні. Інна Колпак – волонтерка, директорка комунального закладу «Обласний ресурсний центр з питань допомоги учасникам АТО та внутрішньо переміщеним особам», голова громадської організації «Серця матерів», ну а для мене господарка, хазяйка Кропхабу. Бо я знаю, що коли туди не прийдеш, Інна завжди на місці. Дякую вам за вашу роботу, за те, що знайшли для нас трошки часу. Дякую. Юрій Тушевський, наш друг і колега, співробітник в минулому, і я думаю, що і в майбутньому, колись телеканал «Вітер», волонтер, координатор молодіжного центру «Кома» в обласному ДЮСі і учасник громадської організації «Центр». Дякую, Юра, що знайшов час. Тож дивіться. Перш ніж почнемо обговорювати цю дуже складну, але дуже потрібну тему, я хочу поділитися з вами і з нашими глядачами цифрами, які ми отримали після нашого опитування, які проводили в Інстаграмі, Фейсбуці, на нашому Телеграм-каналі. Тож, питання. Українці стали менше донатити на ЗСУ, тому що а. не вистачає грошей. 76%. Втомилися від війни, втомилися в лапках, 17%. І заспокоїлися через підтримку Заходу, 7%. Чесно кажучи, ми формулювали це питання і хотілося закрити весь спектр, чому це може бути. Ми і собі теж задаємо це питання. У нас теж всі намагаються допомагати, витрачати або кошти, або сили, або час і так далі. І чому це? І я дуже радий, що вийшло оце, що немає грошей, саме головне, а не щось там ми десь заспокоїлися. Інно, будь ласка, з вас почнемо. Прокоментуйте, як вам ці цифри, ви згодні, не згодні, з чим ви стикаєтеся? Ні, я взагалі згодна з тими цифрами, які ви навели, тому що просто зайти в магазин і порівняти ціни до повномасштабного вторгнення. І на сьогодні це 100% вирісли вони однозначно. Просто однозначно. І ще одне. Я не скажу, що люди стали менше донатити. Да, може, не так часто, як перші 2-3 місяці, але є ті, хто постійно це робить і робить. Знаєте, у мене таке враження, що поставили кнопочку і бам, заходять кошти саме від тої чи іншої людини постійно. Але війна змінилася з 2014 року в тому плані, що те, що ми закуповуємо для передової, це дрони, це тепловізори, це машини, це дуже дороговартісні речі. І вони дуже короткочасно служать хлопцям. Війна змінилася, війна більш працює артилерія, самольоти. І тому все виходить з ладу. І це треба поновлювати, тому що ми знаємо, що якщо попереду дрони, то позаду буде піхота. Якщо не буде дронів, то піхота буде попереду і будемо нести великі втрати. Тому намагаємось акумулювати кошти, не розпорошувати їх, а купувати саме те, що зберігає хлопцям життя і дівчатам наші. Я з вами погоджуюсь в цьому плані, тому що зараз дуже багато хто донатить саме великим фондам, мені так здається. Якщо раніше ми могли відкривати збори і нам донатили, і гроші йшли там на одяг, на броніки, на каски, на техніку, то зараз у кожного є вже брат, друг, кум, сусід, який воює, і вони думають, чого я буду скидувати якомусь там Юрію умовно, якщо в мене там сусід чи кум воює, я краще там йому куплю щось. Ось. І можливо, тому якраз саме ми і не бачимо цієї всієї картини. От. А за те, що на таку дорогу техніку витрачаються гроші, так це дійсно. Бо свіжа історія з-під Бахмуту. Ми ж ремонтуємо коптери. Хлопці приїхали, привезли там 3 коптера, щоб ми їх відремонтували. От. І розповідають історію, що сидимо, кажемо, в окопі під Бахмутом, все, у нас 8 коптерів. Ми такі, у нас 8 коптерів. Ввечері сидимо, один коптер. Все, 7 коптерів збито. Це такий як розходний матеріал.
Але дуже дорогий. Але дуже дорогий, так. І тому ми просимо хлопців, щоб вони по можливості, якщо вони там десь бачать, чи є у них там, ну, може десь там знаходять якийсь коптер, щоб вони нам відправляли його як запчастини. Тому що і запчастини теж дорогі. Особливо камери до них це... Просто. Ну, звичайно, я просто як телевізійник розумію, у нас ну, іноді там, під час якихось відповідальних зйомок, коли це потрібно, то я розумію, скільки воно коштує, як ним управляти складно, і що це за техніка, ну, і як воно потрібно було іноді. А там вони потрібні в таких об'ємах. А скажіть, будь ласка, ну ви ж напевно знаєте, чи змінилося з цього приводу от, взагалі? Чи змінилися оті номенклатури закупів Міністерства оборони чи якихось офіційних там, ну, інстанцій, які мають споряджати війська? Тому що, ну, звичайно, що колись там розуміння про те, що в армії дрони потрібні, взагалі не було. Те саме про тепловізори, нічні приціли. Ну, десь там на танках якісь нічні приціли ще з радянських часів стояли, звичайно, але це було продиктовано практикою війни. От чому, на ваш погляд, ну, якщо є у вас якась інформація, чому не прийшло там, ну, я бачу, що в основному всю цю страшенну техніку велику, в об'ємах великих, закупає або Притула, або оцей нас «Повернись живим», да, найбільшого. А чому Міністерство оборони цього не робить? Не знаєте? Знаєте, в мене теж таке є питання, чому? Чому хлопці просять досі, вже за рік повномасштабного вторгнення рації, ті, які не слухає ворог, чому в нас не запущені лінії производства, чи як це? Виробництва, да. Саме дронів, хоча в нас талановиті люди, вони вже самі все винаходять, але це треба ну, пускати в більш таке виробництво, яке буде масове. У нас талановиті люди, вони це можуть. Ну, я не розумію за рік, чому ми не перейшли на технологічну війну. Чому не віддали їй пріоритет в тому, щоб воювати. У мене немає відповіді на це. Ні, ну, в телеграм-каналах пишуть про те, що там і дрони роблять, і якісь там ніхто не бачить. Літачки. Поки що ніхто не бачить. Ні, ну, та роблять, особливо після обіцяних, скільки там, скільки побіця, 20 мільйонів гривень, хто долетить до Красної площі. Ну, вже там якісь в Миколаєві мужичок сфотографувався з безпілотником, каже, ну, типа, я готовий на 9. Ні, у мене таке, дивіться, я чому це про це питаю? Бо у мене є таке враження, ну, складається, що десь є якийсь центр, який вирішує, так, там, оце з нас, а оце нехай волонтери займаються. Ну, розумієте? І чомусь оте, чим займаються волонтери, це якраз коптери, ну, можливо, там, Притула нехай, або тут нехай займаються. А чому не Міністерство оборони? Це досі не стало, ну я ж кажу, там якоїсь інструкції, розуміємо, що це бюрократична там. Ну да, поки це все дійде. Все, нашій армії потрібно там 10 тисяч коптерів. Закупіть, блін, бо має хтось стукнути по столу кулаком, правильно? Або тепловізор, от зараз без тепловізійної техніки, ну ніяк. Літо починається. Можливо, знаєте, вони такі, типу, ну, волонтери справляються з цим, не будемо заважати. Ну, це ж... на деяких етапах да. Заважають теж, але... Да. Ну, це до пори до часу. Ну, дивіться, я пам'ятаю початок. Ви плитоноски, тубі плити, наколінники купували, але є такі речі, які шили самі, робили, правильно? Плитоноски, да, аптечки шили тут у нас. Ну, просто номенклатура була, да, там кровоспинні аптечки, нічого цього не було. Зараз все це є. Воно просто не встигає. Пам'ятаєте ж, да, був такий час, коли з Європи все вже вивезено було. І так. Тепловізори, і коптери, їх просто так не можна було знайти, щоб отак в таких великих якихось Могли закупили. Тоді закупити. Да, ми там, ну, у нас були хлопці, які там, в Європі, які нам допомагали, там шукали, присилали. А потім в один прекрасний чи не прекрасний час вони сказали, ой, ми вже не можемо там знайти. Бо його просто немає. Да, його немає. Ну, тут теж таке питання. Його немає, бо воно вже все у нас тут, чи його немає, бо там зрозуміли, що це також частина бізнесу може бути, як з бензогенераторами. Да. Мені розповідали, там дівчата приїжджали, наші дівчата, які там в Польщі живуть, приїжджали і розказують, що там почали з магазинів
купувати, щоб потім в Україну там в 2-3 рази дорожче продати, коли був час. Ну, от, можливо, така ж сама ситуація із... Раз вже ти заговорив про бізнес, тоді скажіть, будь ласка, от як по-вашому, от ви ж більше року вже постійно цим займаєтесь. Чи не впливає і чи не чуєте ви там якогось бекграунду після тих моментів, коли вспливають чергові скандали, наприклад, там, з торгівлею, гуманітарною допомогою або ще чимось? Пам'ятаєте, як були там скандали з тим, що продавалась військова форма, яка, ну, суто військова, десь якісь схеми. Звичайно, що ці люди нікуди не дивляться. Але після того, як оце виникає, немає спаду, немає від тих людей, які донатять, сказати, все, я більше, ну, я плюнув на це. Не було такого? Ні, не було такого. Ну, в мене, ну, в нас, ну, нема такого зв'язку. Я не знаю, може, ми дуже зараз, ну, більш закрито займаємось допомогою. У нас вона, ну, 24/7, вона так і продовжує працювати. Дуже мало слідкуємо за цими, ну, новинами такими поганими, бо ми робимо те, що ми можемо робити, і відповідаємо за себе. Як воно там відбувається? Да, після таких скандалів іноді менше просять форму, мабуть, доходи. Десь якась гуманітарна, коли її вже, ну, винайдуть ці всі моменти. А так, ну, я б не сказала, що ми залежимо саме в нашому місті, да, що ми залежимо і в області від якихось таких політичних і не таких красивих, да, речей. Немає. Ну, у нас така ж сама ситуація. У нас, звісно, коли, ну, почалося повномасштабно. Прям були люди, яких я не знаю, які донатили. Зараз у нас все ж таки більше якесь таке ком'юніті, яке, ну, от є там певні люди, да, в IT-сфері. Якщо ми там не можемо закрити якісь збіри, нам там треба якісь кошти, ми в першу чергу звертаємося до них. От, тому що вони постійно донатять. IT-сфера. І якщо вони закривають нам, ми навіть багато речей просто не викидаємо. Ні в Фейсбук, що ми там відкриваємо якісь збори, що нам треба. В першу чергу ми звертаємося до ось цього ком'юніті, яке у нас там, ну, за час війни склалося. Ну, якщо це можна, якщо ви не образитеся, назвати оце все волонтерським, ну, таким собі, ну, не ринком, але як це, сферою, да, діяльності, то вона сегментувалася. Оце наше, оце ваше. Ну, там хтось займається суто допомогою, ну, Дуднік, да? Займається там тільки, да, там переселенцями, здається, так, да? Ну, вулик вони там тільки шлють. У нас більше ми зараз перейшли на, ну, такий ми називаємо це, знаєте, точечне волонтерство. Ми в великому спектрі не закупаємо нічого, але конкретно там по дронам знають, третій полк наші хлопці постійно нам присилають дрони. Армія дронів вийшла на нас, на нашого майстра, і зараз, ну, привозять йому для того, щоб він, золоті руки у хлопця, він зараз ремонтує все це. У мене теж дуже багато знайомих зі стрілецької спільноти, да, які там один робить глушники, там, ну, майже, да, на всю країну, да, інші теплові приціли або, ну, гляділки, оці, все ж ремонтуються, десь там воду, ну, впало, да, або промокло, і його треба, і там у них роботи надовго вперед. Да. Я б, от, навіть, можливо, я неправильне питання поставив. Не оті великі зашквари, як торгівля гуманітаркою вагонними нормами в Запорізькій області. Не буду називати ці страшні речі. Да. А от, наприклад, там, оцей волонтер там розказував всім, що він везе машину туди-то, а сам її там вигнав на базар. Да? Не спільноти, не хаби великі. А от прям людина колись десь... У нас про одного тільки чув. І то, що на початку війни там він якось прикрився, що він з Азова, там щось збирав гроші. Ну, ну, було в Фейсбуці, проскакувало. Було. І все. Більше так про наших кропивничих щось. Вони не впливають на загальний фон? Ні. Ну, у нас же ж там... Думаю, ні. У нас місцевий, мабуть, такий місцеве волонтерство. Так, у нас більше, ну, в місті всі один одного знають. Тому якось є довіра,
Ну, тим паче, що ми з 2014 року працюємо. Да? Є молоді люди, які війшли в це волонтерство, да, і війшли так потужно, обійняли таку роботу, як ось у хлопців команда. Да? Вони беруть на себе дуже велику таку роботу, яка нам скорочує витрати на закупівлю нового. То ми, я знаю, що ми дуже часто теж зверталися, привозили, відносили на ремонт і відправляли знову. То ну, на нас якось це, ну, правда, не впливає. Дуже-дуже, мені здається, дуже важко, як то кажуть, не те, що там зашкваритися, або на стороні щось смутити у нас в да, місті. Так, зразу попали що... ми один одного. Ну, я шуткую. От ми зробили, наприклад, да, там ми купили, закупили там підзарядні станції. Написали пост про це. Не писали кому, бо не можна писати кому. От, але при бажанні будь-який і будь-хто може перевірити, кому і чи дійшло воно до тих хлопців, чи не дійшло. От, і тому ну, навіть нам там щось десь на стороні, це можна все перевірити досить швидко. Всі-всіх знають, можна запитати. І слава Богу. От, да, і слава да, Богу. Ну, ми робимо все рівно свої внутрішні звіти, про які ми зараз не можемо говорити. Але тоді ми пізніше, після перемоги, яка буде швидко і скоро, я більш ніж впевнена, то ми все розкажемо, все покажемо, де ми були, що ми робили і яким чином це відбувалося. Бо це все ми фільмуємо, робимо фотозвіти, але ті, які будуть після перемоги. Ну і крім того, от, наприклад, ми, да, ми всі картки, на які збирали гроші, ми стали на облік волонтерський, так, податковий. Так. І ці карточки чисто для того, щоб ну, донатні. І там повністю можна подивитися, що і куди, куди вони йдуть. У мене один друг, який збирав своєму брату на автівку, йому досить швидко там допомогли, він її купив, відправив. Вона вже там 20 разів її ремонтували, розбили геть. А тут каже, що ви ну, щось, я таки не зрозумів, чи він декларацію здавав, чи хтось навпаки до нього прийшов і сказав, а що це таке? І там ну, гроші хороші, зібралися і кажуть, чувак, оплатити. Ну це треба було оформити. Треба було до Нового року піти в податкову, зібрати там документи, поставити. Ну бачите, а він, ну, як у нас же дуже багато таких людей, які не організовано, а так от. У мене там родич, у мене теж є родич на фронті, каже, треба купувати автівку. Ну, все, розбилась, геть. І я от думаю, я сам особисто нічого не збирав. Ну, у мене є інших всяких речей. Да, навіть є фондівські карти. Є... Ну, якби збирали, то вам треба було потім налог. Ну, це... відкривається банка. Ну, у тих, хто зареєстрував свою карту. Да, відкривається банка саме під цю, під цей збір. Все. Ти не можеш не зняти, нічого зробити з цими коштами і бачиш завжди, скільки коштів туди прийшло і скільки ще треба додати, щоб купити ту чи іншу автівку. Ні, ну я собі розумію, як це відбувається, але знаєте, на це ну, треба колись відважитись, ну, напевно, да, взяти і сказати я. Це ну, для мене, наприклад, це ну, колосальна відповідальність, та по-перше, є. Що ну, про та, мене подумають, як це буде. Тому що якщо там не буде чогось вистачати, ну значить, я ж особисто відповідаю, я сказав, що я це зроблю. І що, я понесу речі продавати з дому для того, щоб виконати це зобов'язання? Ну, у нас був колись така ситуація, в Фейсбуці ми збирали для розвідників, збирали на Ніву. Саме був у них заказ Ніва. Ну, от вони замовлення зробили, типу, нам треба машину і Ніву, вона там у нас буде проходити, все. Не треба нам отих дорогих ваших джипів, все. Ми знайшли в Кропивницькому, відвезли її, купили її, відвезли її, там, ну, зробили там все, що... І ми поїхали, відвезли їм туди машину. І викинули пост про те, що зібрали гроші, ось купили, відвезли. І там якась жіночка прийшла до нас під в коментарі. Да. І як почала вона там виписувати, ой, та ж на що ви гроші тратите, за чим йому ця Ніва треба, а вон там в Германії дають машини безкоштовно, так, звісно. Поїдьте та заберіть, а ви оце у людей гроші збираєте. Ну,
І що ця Ніва їм там допоможе? Ну, коротше, такі люди теж бувають. Да. Ну, ми ж всі перестали звертати увагу на диванних експертів, да. Напевно. Але ну, зараз неприємно, дуже неприємно. Звичайно. Іноді, да. Ну, особливо, знаєте, коли ця Ніва, вони нам постійно присилали після кожного там обстрілу, в яке попадала ця Ніва. Вона там їх вивозила з-під гелікоптерів і стояла в гаражі, коли був артобстріл, і просто покоцана вся від градів. І вони після кожного такого нам присилають, типу, ось нас там від танчика обігали, ось там від того, від того. І, ну, і радіє душа, що ця Ніва, до сих пір вона у них там, Боніфаці вони її назвали. Боніфаці? Класне ім'я для машин. Давайте послухаємо, що думають кропивничани з приводу теми нашої сьогоднішньої програми. Наші журналісти, як завжди, сходили на вулиці і запитали. Нагадую, що ми сьогодні з'ясовуємо, чому українці стали менше донатити на ЗСУ. Треба підтримувати. Тут беззаговорочно. Треба, щоб ми виграли цю війну. Ви знаєте, я б сказала, що інформація ця трошки неправильна. Люди як донатили, так і донатять. Може, це зв'язано з тим, що якось ми трохи розсіялися, і ця інформація розсіялася. Але мені кажеться, що ми завжди українці щиро ділилися тим, що в нас є. І будемо продовжувати ділитися. Люди стомились від війни, зменшилась, можливо, реакція на війну, менше інформації про війну, люди перестали так реагувати, більш спокійно стали реагувати. Та вже звикли до цього. Тривог набагато менше стало. Хто скільки може, то й донатить на війну. Що ж, в людей не дуже високі заробітні плати. Мабуть, люди стали трошки гірше жити, тому і самі ціни дуже високі. Ну, тому, мабуть, і не дуже вже й донатить. Можливо, просто втомилися, хоча я не вважаю, що це є причиною, і все одно важливо і досі продовжувати донатити на ЗСУ. Це дуже важливо. Я нагадаю, що у людей зараз депресія, тому що всі чекають перемогу, і всі мають надію на те, що це буде скоро, але воно якось відтягується. А то, що не донатять, я тут, коли працювали хлопці і дівчата, військові хлопці співали, я завжди, кожен день, коли йду додому з роботи, обов'язково. Ну, не багацько, ну, по 20 гривень кожного дня я завжди клала, щоб нашим хлопчикам трошки легше, мабуть, було. От в мене, допустимо, дочка інвалід другої групи на коляски. Пенсія невелика. Вона живе сама, я її забрала до себе. А треба оплачувати комуналку. Вже всі більш типу як звикли до такого, що там треба донатити. Я не думаю, що грошей стало менше. Просто люди якби звикли до цього всього. І їм стало менш цікавіше, чи може там вони не зацікавлені, менше дивляться новини. І все інше. Я от замічаю за своїми рідними, що вони менше дивляться новини, менше цікавляться. Я думаю, це все з цим пов'язано, що всім просто всі перейшли на інші теми. У всіх там, ну, вони забули, що типу, зараз таке в країні відбувається. Якби я не працював в інформаційній сфері, я б, напевне, зараз теж намагався би поменше дивитися новин, тому що ну, новин там як таких немає, а там просто з одного якогось інформприводу просто всі підхоплюють. І давай його з того боку, нічого не відбувається, всі в очікуваннях контрнаступу і так далі. А от скажіть мені, волонтер робить тихенько, нічого нікому не розповідає, це одна. Ну, є ж море людей, які просто, поки ми про них не взнаємо і не розкажемо, що якась бабуля пече, там пиріжки відправляє. Дядько, от сьогодні наші журналісти поїхали знімати чоловіка, який в Знам'янці робить мотоцикли, там, де треба невеличким якимсь транспортом, теж відправляє туди, ну, збирає реально. Оце людина, яка, ну, пам'ятники таким людям треба ставити, і поки ми про них не розповімо. Інші навпаки є, ну, які... Звичайно, що є, я розумію, там, що є звіт. Ви нам надали то-то, я ну, завжди, от, наприклад, Інна завжди це робить. А є ж люди, які, ну, є ж такі люди, які зробив на копійку, а там. От ви відрізняєте цих, як взагалі в цій, ну, в вашій спільноті, вона ж є. Ви ж одне одного знаєте, ну, тим більше в нашому місті. От є якісь там
ранги якісь, хто, ну, хтось в більшому якомусь, а десь, ну, бабуся, яка на Ковалівці там продає, ми про неї кілька разів і писали, і знімали, яка продає от те, що вона зробила, ну це ж просто, ну, щось особливе. Як у вас в цій волонтерській спільноті ставлення, ну, хто крутіший, хто не крутіший? Я, до речі, в цьому році вперше почула, що у нас серед волонтерів є якесь соревнування між нами. Ну, в нас, наприклад, немає такого, тому що ми намагаємось як можна більше допомогти тим, хто допомагає, тим, що ми підтримуємо, як наші творчі волонтери, як Вулик. Це ж, ну, всі ми намагаємося зробити одну справу. Тому, ну, такої конкуренції мені це не цікаво. Ну, і нашій команді, чому у нас вона така велика і потужна, і люди тримаються з 14-го року, дуже багато в цьому році прийшло, тому що ми не намагаємось зробити собі якийсь піар. Ну, нам просто нема коли. Да? І людей це підхоплює, і вони нас підтримують. І тоді ми вже розповідаємо про когось, хто з нами співпрацює. І нам це завжди круто, коли ми маємо співпрацювати. Ну, от хлопці займаються своїм. Да? Вони звернуться до нас, ми завжди допоможемо. Ми звертаємось до них, вони завжди допомагають. Тобто, ну, у нас ціль одна. Ми маємо працювати на перемогу. Да? Ми маємо робити так, щоб наші хлопці і дівчата на передовій розуміли, що ми тут є тилом для них. А робити якусь конкуренцію серед волонтерства, ну, це смішно, правда. Мені навіть гірко від того, що немає співпраці. А ми маємо співпрацювати для того, щоб не робити подвійну якусь роботу, да? Для того, щоб кожен розкрився в тому, що він може робити, щоб не розпилявся там носки, труси і тепловізори. У нас це все роблять наші колеги, скажімо так. Да? Ми до них звертаємось, вони нам передають, і ми відправляємо. Ми на цьому не зациклюємось. Другі роблять там буржуйки, печки, сітки плетуть. Це теж такий окремий напрямок, але ми підтримуємо його, основи закупаємо, тканину закупаємо, віддаємо. Вони ріжуть, плетуть, ми передаємо, відвозимо на передову. Все. Це круто, це так круто, що... Ну, у вас це завжди видно, тому що, ну, там дійсно люди, які просто працювали єдиною командою, потім собі сегменти вибирають. Да. А я займуся цим, да, Саша Кришко каже, я буду буржуйки. Там, да. Оп і очолює, да, бо Антон Майстренко каже, а я оце зроблю. Сітки заберу, да. Сітки оці, ну, це просто класно, дай вам Бог здоров'я, хлопці. Це так, ну, мені здається, що це так розумно. Якщо займатися всім, то в кінечній меті ти будеш не займатися нічим. Да. Так. У нас, ну, навіть Міша з Гривиць, він зараз навчає навіть хлопців військових, як справлятися з коптерами. Він сам проводить навчання, його запрошують до Києва. Він з аеророзвідкою вже співпрацює, і тепер зв'язочок у нас такий тісний. Тобто дуже багато талантів розкрилося, дуже багато напрямків взято. Його мама Іра Згривець, вона зайнялась творчими людьми. Да? Вона співпрацює на допомогу саме медикам нашої області, які на фронті. Вона організовує виставки, вона робить це професійно, вона сама музейщик, і вона знає, як це робити. Тобто, дуже багато напрямків. Вулик – це взагалі да, Олена Горобець з 14-го року. Вона це робить, вона знає, як це робити. Ми допомагаємо, купуємо там, що треба, ніж покроїти тканину і все інше. Олена Медведовська, вона взяла напрямок сіток. Вона знає, як їх плести ще з 14-го року. Тобто це робиться швидко і якісно. Не просто там весільна сітка, да, якою накриєш і все, спалив все. Угу. А вона робить так, як це має бути. Тобто, ну, це круто. Це дуже-дуже круто.
Ну, наша одна із співпраці з Кропхабом, якраз саме Міша з Гривець, точка, яка прикосновення, так сказати. Дуже, дуже багато тепловізорів і коптерів ми за допомогою Міші привезли. От, бо він там десь якісь зв'язки у нього, ціла сеть агентура. Я теж йому дуже вдячний, бо він знайшов те, що, ну, вірніше, не знайшов, а зробив мені, доставив в країну те, що я думав, що ніяк не відбудеться. Він може, просто, він там, може все. Це було дуже специфічно, так що, Міша, дякую. Зараз він пішов по навчанню, молодець. Так, він дуже багато дронів, які приходять нам на ремонт, якраз через Мішу такого. Інна, скажіть мені, будь ласка, от ви стоїте в тому числі, очолюючи комунальний заклад, ви стоїте на, як це, ну, між державою, між місцевою владою і споживачем волонтерських послуг, скажімо так, щоб було зрозуміло. Що змінилося в державному підході або в підході місцевої влади? Ну, крім того, що раніше, все на світі, давайте сюди, бо я пам'ятаю, я вам і масло, і сир возив, і, все різне, хотілося б хоч чимось, всім, що так тільки можемо. Я вигрів всі свої там мастила для зброї і так далі, все ото, все. А потім воно якось структурувалося. От що держава, вона... Яку бере зараз участь в систематизації? Ну, ви знаєте, в нас, на щастя, ми з 2014 року, тобто мені простіше про це казати, бо співпраця налагоджувалася поступово. І ми приводили себе як приклад того, як треба працювати, що волонтери можуть швидше зробити, відповісти на той чи інший виклик, ніж держава, поки підпише кожну бумажку. І ви знаєте, з оновленням в міськраді, що там теж молодь прийшла, в облраді, працювати набагато легше стало. Я беру тільки 24 лютого 2022 року. Ми прийшли в міськраду всі разом, в облраду. Ми зібралися в одному кабінеті, і ми, як волонтери, вже пройшовши певний шлях, ми сказали, що має стояти намет. Тому що в такому місці, де буде зручно всім. Якщо, не дай Боже, не буде світла, не дай Боже, не буде зв'язку. Щоб люди знали, куди можна прийти і прокомунікувати, і зрозуміти, що відбувається. І не пройшло й години, як МЧС приїхало, поставило нам намет, були якісь там питання підключення світла і таке інше, і воно все було. До вечора в нас намет стояв, і вже в ніч були добровольці, які залишалися разом з поліцією і теробороною там ночувати, бо інакше не можна було, щоб залишати намет без... це мало бути 24 на 7. Спочатку перші два дні ні, але до кінця тижня там вже і допомога була. Це вже був... Це ж про казачий острів. Там вже, тобто тут не було ніяких питань. Які виникали питання на той момент, ми зверталися, що в міськраду, що в облраду. Ну, співпраця завжди була і нас завжди чули. А зараз? Ну, от нема козачого острова. Зараз що робить? Зараз ми своє... Я цього не помічаю. Знаєте, ми не зверталися. Нас не чіпають, ми собі працюємо, працюємо. Якось в такому плані. Єдине, що коли там вирішуються якісь там питання по родинам загиблих, по створенню, там, наприклад, зараз я більше даю на те, працюю з тим, щоб розширити цей центр допомоги АТО і переіменувати його, бо застаріла назва. Тому що звернень дуже багато. Окрім гуманітарної допомоги, ми ще й займаємось юридичними питаннями, питаннями медичного характеру. Виїжджаємо в частини з юристом, відвозимо адвокатські запити, бо не все так просто вирішується.
з питаннями наших захисників і захисниць. Тому людей не вистачає, запитів стало в сотні разів більше, ніж було до 22-го року, бо звідти є, можу порівняти, наскільки вирісли. Наприклад, до цього, ну, на початку 22-го року, коли я давала звіт, там було десь 1700 запитів. А вже на в кінці 22-го року вже було більше 7,5. І на 4 людини це, які, ну, у кожного є свої там напрямки. На одного юриста це, ну, дуже багато. Чим би ми там не допомагали, але не вистачає людей. Тобто тут ми і, ну, працюємо в цьому напрямку. І є підтримка. Немає, ну, перешкод в цьому. Тобто тобі йдуть на зустріч, і ми співпрацюємо, ну, як це обласний центр, то ми співпрацюємо з обласною радою, обласною державною адміністрацією спільно в цьому. Тим більше зараз керівниця Кропхабу Катерина Сергійовна Колтунова, ну, стала, да, заступницею, я, да, думаю, що... Вона розуміється на тих, питаннях. Ну, ми заклад більш обласної ради, тобто, ну, нема. Але, да, це додає того, що вона розуміється, вона бачила, скільки було запитів, скільки приходило поранених хлопців. Тому, звісно, коли ти в цьому жив і перейшов, то ти вже розумієш, що ти можеш вже як державний службовець. Таке, да. У вас щось було? Якісь цікаві приклади співпраці або, може, допомоги неочікуваної якоїсь? Від влади? Ну, так. Да. Було, ну, не був такий, як epic fail, можна так сказати. У нас же ж, ну, epic fail. Да, до вас же ж, вам же ж привозять різні там подарунки. Нам привозять хлопці за те, що ми їм допомагаємо. Ну, і нам привезли тубу з джавеліна. Просто без ракети, щоб не подумали. От. І ми його на підвіконня поставили там у себе в магазині. І постійно люди ходять по вулиці, і він отак прямо дзвонять на 102. І приїжджає до нас поліція якось. Приїжджають, і вони такі, ну, у нас там люди, ми там щось спілкуємось, і вони отакі, ну, такі стоять, оце один на одного, два поліцейських, так, і, а ми бачимо, що вони щось хочуть у нас запитати, і, ну, а ми ж такі, типу, ну що, а вони оце, слухайте, тут у нас таке до вас питання, ми розуміємо, каже, що це, ну, типу, це, але нам поступила заява, що дзвінок, що ви продаєте джавеліни. Ось там якийсь хтось подзвонив їм, сказав, що ми продаємо джавеліни. Не кажуть, ми розуміємо, що це. Ми просто приїхали перевірити, чи це дійсно. Скільки коштує? А з владою ми, ну, на початку дуже багато ми зверталися, коли нам потрібно. Перших там перший місяць ми також ж працювали. У нас було і їжа, нам носили, все. Да, все. А потім ми так собі, ну, є постійний центр, є Кропхаб. Да? Ну, у нас магазин маленький, у нас не було місця для цього всього. І ми вирішили, що ми будемо займатися трошечки іншим. Ось. І направляли людей. Скажи, да, але... нехай прозвучить, який магазин, де знаходиться, ну, оно. Магазин iFixit, ми вже перейменувалися, ми тепер iFixit. Колись були Apple Fixit. Це на вулиці Чорновола. Чорновола, 36. Країна має знати, да, свої герої. Ось, і, але коли до нас зверталися хлопці, там ми з певними структурами працювали, і вони якось просто звернулися, їдемо на виїзд, і нам треба їжа. І ми просто ось пробили там у влади тушонки. І тепер вони нам оце цілий рік, раз в місяць, а можна нам тої тушонки? От іменно той, да? Так, іменно тої тушонки. Я, знаєте, до чого це питання задавав? Я вдячний дуже людям, які коментують наші опитування в соцмережах, в телеграм-каналі. Більшість просто коментів стосується того, що та у людей нема грошей, ви депутатам отім скажіть, ви отім скажіть, хто там такі, отакі собі зарплати там, от у них заберіть і, ну, і вистачить на всю армію. Я от про це. Були якісь, ну, неочікувані великі донати від великих, ну, або знаних у нас людей, політиків?
були, але не були. У мене, таке враження, що бабуся, яка з пенсії, ну, кожного місяця, там, от вона героїня. А ми ж бачимо, скільки там, особливо, ну, кілька хвиль інформаційних зараз виникло, а дивіться, яку там зарплату собі людина намалювала. Ми нічого не знаємо, витрачають. У нас були, ну, постійно там одна відома людина в нашому місті, але попросив, щоб ми не вказували ні в постах, нічого, нікому. Ну, просто, треба було і там приходили. В період телефонував і запитував, ви там зараз збираєте на щось, скільки вам не вистачає. От. І давав ту суму грошей. Ну, респект і уважу, хатім, хто да, допомагає і залишається так, в тіні. Да, так просто не треба, бо, ну, бо знаєш, ну, люди ж не оцінять хочете, це. Да, все рівно скажуть, зараз тільки ти скажеш, чи є таке ім'я, хто знає, да, наших депутатів чи знаних людей в місті, зразу ж піде якась, ну, да, почнеться. Хвиля негативу тут же. Це по-любому. О, тому, вже, знаєте, якщо, ну, я поважаю людину, я намагаюся її оберігати від чим менше грязі, я потім все скажу. Я після перемоги я скажу, що, де, хто, і що зробив в нашому місті з тих людей, які мають статки і мають маленькі. Навіть прості люди, ну, там, невідомі, але донатили і в особисті просили, типу, не указувати, да, будь ласка, не треба, ми не хочемо. Не можу просто не підійти до цього питання, у нас не так багато часу залишилося в програмі, але партія Сергія Притули вже зареєстрована. Угу. Ми розуміємо, чому, ми розуміємо, що потрібно. Ми бачимо суспільний запит на військових в політиці, на волонтерів в політиці і так далі. Не займаєшся нічим, тебе не видно, це погано, значить ніхто не голосуватиме. Як тільки ти займаєшся чимось, ну, просто на прикладі того ж Порошенка, його, ну, просто обливають вже чим тільки завгодно. Але зрозуміло, якщо, якщо людина хоче продовжувати цим займатися, він, ну, теж показує людям, що я цим займаюся. Хтось, хто не був в політиці, це норм. Ну, типу, проти Притули ж нічого ніхто не скаже. А от проти Пороха, ну, типу, говорити можна. Ми прекрасно розуміємо, що такий запит є. Я, напевно, думаю, ну, більш ніж упевнений, що і до вас обов'язково по закінченні війни, на початку будь-якого чергового політичного процесу звернуться і будуть казати, пішли до нас, в нашу партію. Там вже були такі. Ну, от скажіть мені, які для вас чисто людські були би критерії тієї партії, в яку б згодилися піти, або до яких людей згодилися б піти, і там, або ті люди, до яких ніколи в житті ви не підете? Ну, по-перше, наша політика 2014 року, ми під жовто-блакитним прапором і все. Наші окремі люди можуть іти, в нас є, що хтось до одної партії, хтось до іншої, хтось до третьої. Взагалі Кропхаб – це аполітична структура, і ніколи вони не будуть належати комусь. Ніхто, ми маємо бути вільними, ми маємо бути незаангажованими. Особисто Інна Колпак. Ні, весь наш Кропхаб. Ну, ви не відділяєте себе? Ні, ну а як? Я ж відповідаю. У вас там є представники різних партій, є, так? Є. А от якщо це особисте питання. Ні, от я до розумію. Вас особисто до вас звернулися. Були. З ким будете працювати, а з ким ніколи в житті не будете? Ну, буду співпрацювати з тими, в кого я побачу, що вони працюють на зміну країни, що вони працюють з молоддю, що вони не тирять, не розворовують, що вони, всі будуть казати, що вони, ура, патріоти за Україну, да. Але ми всі проживаємо якийсь шлях до того, як виходимо і кажемо, що, ну, я вже готовий взяти на себе відповідальність за країну, да. Але в тебе був шлях. Якщо в цьому шляху буде дуже багато шлейфів негативних, я в житті не піду. Ну, з цією людиною навіть поряд. У мене дуже категоричний сам, ну, своє відношення, да, до тих чи інших моментів. А те, що стосується, скажімо так, чистоти,
поглядів на майбутнє країни, да, з ким ти поряд йшов все життя. Хоча в мене своїх там до 14-го року хватає шлейфів, не дай Боже. Тому тут для мене, я ж кажу, що я піду тільки з тими, хто буде працювати на країну. Ну, особисті ваші критерії, правильно? Якісь чесність, правдивість, не маніпулятивність, точно, де буду відчувати маніпулятивність, не піду. Де буде хоча б краплиночка з ОПЗЖ, не піду. Але ви згодні з тим, що волонтери мають після закінчення війни зайняти свою, не те, що це навіть не ніша, а замінити тих старих політиків, в яких... По-любому, дуже хочеться, щоб молодь йшла в політику. І одне діло, коли це команда, да, вона не заангажована. Вони можуть мати свої різні погляди. Ну, я тільки своїх беру, то там ніхто не передрався, все добре. Всі живуть, всі 9 років, 10 вже, 10-й рік співпрацюють. Але молодь має йти. Я дуже шкодую, коли нам пропонували в 14-му році, да, там вибори починалися йти. Ми всі казали, ні-ні-ні, ми не хочемо навіть нічого взагалі мати з цими людьми, бо зараз і ми будемо всі в бруді. Це неправильно. Не жалкуєте тепер? Може, я ще тоді не готова була. Може, десь якісь були свої внутрішні сумніви, що я не зможу віддаватися повністю цій роботі. Не знаю. Не можу відповісти, я не аналізувала своє те. Як є, так є. А молодь має йти. Має йти, має навчатися, як це робити. І ми вже це обговорювали, що ми будемо проводити навчання для молоді. Чому зараз молодь взяли під крило ви? Да. Тому що це юнаки і дівчата, які будуть наше суспільство творити далі і державу створювати. Тому обов'язково треба йти. Обов'язково. Тушевський – це молодь? Ну, так. Да. Ну, для мене, да. Ну, по закону України вже ні. Да, місяць, да. Як ні, повір... 36. Ні, повір, ще... Не хотілося б пов'язувати своє ім'я з політикою. По-любому. Бачите, вони проходять... Ти кажу, вже зверталися. Зверталися. Ми не питаємо, хто. Да, але якщо хочеш, можеш сказати. Ні, не будемо говорити. Це як Волан-де-Морт. Це я не можу називати. Не хотілося б пов'язувати, але, наприклад, якщо... Представимо, що це трапилося. Ну, по-перше, це повинна для мене особисто, це повинна бути кардинально нова політична сила. Нова. Да. Без жодного імені, який, я хотів би, знаєте, щоб не було жодного чоловіка або жінки, яка вже була там народним депутатом, або навіть була там депутатом в обласній якійсь раді чи в місцевій. Отак, просто 100%. Чисто нова сила. Умічка. Тоді можна подумати ще про це. Але тут теж ж таке, знаєте, волонтери, вони ж хтось почав волонтерити і там через місяць, через два зрозумів то, що ви сказали. А, це ж можна ж буде потім, десь ще ж... І не хотілося, або щоб хтось такі... Або хтось підійшов, давай. От хотілося, щоб такі люди, хай вони йдуть там в старі політичні сили, там борються за свої мандати, а ось в нову, щоб зайшли дійсно молоді люди. І я думаю, що фотографи, які пройшли з слугами, і фотографи, які пройдуть, наприклад, з волонтерами, це два різних фотографа будуть. Однозначно. З початку повномасштабної війни в Україні на рахунки Національного банку та у три найбільші фонди країни наші громадяни задонатили майже 34 мільярди гривень. Це станом на січень цього року. І найбільший внесок, більше половини цієї суми, там майже 16 мільярдів, було зібрано з 24 лютого по 5 травня 2022 року. Угу. А потім все решта, і іншу половину. То темпи все ж таки спадають. Але
не можемо не констатувати, що, ну, і як би пафосно це не виглядало, але ми здивували і стійкістю, і оцією одностайністю, оцим якимось поривом своїм національним висім. Хочеться, щоб він нікуди не дівався. Дуже дякую хочеться. Вам за вашу роботу, за те, що ми сьогодні тут зустрілися. І це ми ще навіть долари не міняли, так? Да. Зустрінемося з вами на наступному тижні. Не забувайте донатити на ЗСУ, допомагати волонтерам. Бо перемога має бути нашою спільною. Дякую. Дякую. Дякуємо.